Мені дуже приємно вітати всіх учасників форуму з питань конкуренції від імені Верховної Ради України, від імені Кабінету міністрів України. Дуже спасибі всім, хто долучився до цієї роботи. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати про те, що в нас на руках є такий важливий документ такої авторитетної міжнародної організації, як Організація економічного співробітництва та розвитку. В контексті сьогоднішньої події, 6-го форуму, мені теж дуже хотілося б звернути увагу на те, що Україна вже 20 років співпрацює з Організацією економічного співробітництва та розвитку. В 97-му році урядом було підписано угоду з такою поважною міжнародною організацією, пізніше згодом були ратифіковані Верховної Ради. І вже за цих 20 років дана організація підготувала для нас, для українського уряду, для українського парламенту, для галузей української економіки, які вже 10 таких оглядів. І за це їм дуже велике спасибі. Також слід відмітити, що даний огляд проводився на базі антимонопольного комітету в минулому році з майже з червня по листопад місяць. І особливо подяку хотілося б мені висловити від імені Верховної Ради, від Кабінету міністрів України, організаціям міжнародним, які виступили донором USAID і іншим, без яких реалізація даного проєкту, на мій погляд, була б неможлива. Теж велике їм за це спасибі. Сьогодні конкуренція в Україні повинна стати певним таким двигуном економічного розвитку. Ми всі розуміємо, що Україна переживає дуже важкі часи політичних збурень, проблем в економіці, але слід відмітити і велике, хотів би дякую сказати всій команді антимонопольного комітету, яка, не дивлячись на це все, продовжує розвивати конкурентне середовище в Україні і робить все можливе, щоб українське конкурентне поле відповідало міжнародним стандартам і всім світовим передовим практикам. За це теж дуже велике спасибі, тому що ми всі відчули, що ті нові люди, які прийшли як уповноважені в комітет, який був укомплектований в 2015 році, вони, незважаючи на ті всі трудності, дуже великий мають оптимізм і, опираючись на професійну команду, яка все ж таки залишилася, не дивлячись на те, що і скрутне економічне становище, дуже багато проблем з фінансуванням, але люди, які професійно займаються цією проблематикою, вони, незважаючи на те, що може десь і зарплата занизька, і умови якісь там, і не все так відбувається, як хотілося б, але вони зберегли цей кістяк антимонопольного комітету і допомагають на сьогоднішній день реалізовувати ці всі плани. Ви знаєте, що я почитав даний огляд, Юра мені передав, і я хочу сказати, що саме основне не цей огляд того, в якому стані перебуває зараз конкурентне право в Україні і політика конкурентна, а саме основне це ті рекомендації, які вони нам надають. Ви знаєте, що такий самий огляд проводився у 2008 році, але не всі рекомендації були реалізовані. І це зараз дуже добре, що ми аналізуємо, що було зроблено, і знову підводимо риску, що треба зробити. Але тут слід зауважити, що ті рекомендації, які ОЕСР нам надає, це така дорожня карта, що треба зробити, щоб досягнути успіху. Ну, але це не стосується тільки антимонопольного комітету. Ці рекомендації, вони в більшій мірі для Верховної Ради, для Кабінету міністрів України. Тому я хотів би зараз засвідчити те, що ми будемо робити все для того, щоб ці рекомендації були імплементовані, тому що це... Успіх залежить від спільних зусиль всіх гілок влади, тому що коли мені дають неприємно чути, в деяких засобах масової інформації звертається увага на те, що антимонопольний комітет щось в тій галузі не доробив чи в тій. У нас не тільки антимонопольний комітет займається проблематикою конкурентного права і порушення конкурентних стосунків на різних ринках. Тому хотілося б, щоб всі робили те, що вони повинні зробити, і тоді спільними зусиллями на багато легше буде досягнути результату. Теж
дуже важливим, мені здається, те, що коли ми будемо рухатися по цій дорожній карті, і ми імплементуємо і реалізуємо ці всі запропоновані нам рекомендації, ми отримаємо дуже великий шанс набути асоційованого членства в Комітеті з питань конкуренції ОЕСР. І якщо ми будемо взагалі всі правильно виконувати рекомендації і застосовувати передові практики, навіть Україна може претендувати на повноправне членство в цій поважній міжнародній інституції. Тому роботи дуже багато. Ми знаємо, що в першу чергу потрібно законодавчі зміни, щоб у комітету з'явилися ті інструменти, які рекомендують наші міжнародні експерти. В цьому плані ми спільно вже дуже багато зробили, але ще більше нам потрібно зробити в майбутньому. Знаєте, як кажуть, що все те, що ми прочитали, воно дійсно покращить роботу антимонопольного комітету, воно змінить середовище конкурентне в Україні. Але ми не повинні забувати, що за цими всіма словами стоїть зміцнення нашої країни, зміцнення економічної стабільності в країні, тому що це все взаємозв'язані речі. Також в Україні і антимонопольний комітет до цього дуже причетний. На виконання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, енергетичного співтовариства, Верховна Рада на виконання своїх міжнародних зобов'язань прийняла закон, який вступає вже в 2 серпня цього року в дію. Він називається «Про державну допомогу суб'єктам господарювання». Антимонопольний комітет – уповноважений орган. І я, як голова Комітету економічної політики, запевнюю, що ми зробимо все для того, щоб антимонопольний комітет міг виконувати покладені на нього згідно українського законодавства функції. Так відбувається, що антимонопольний комітет, ми додаємо йому функції, наприклад, вирішення оскаржень по публічних закупівлях. Зараз моніторинг додається по державній підтримці, але не відбувається підтримка фінансова, не відбувається модернізація. І тут я хотів би подякувати голові комітету, який звернув увагу і мою, і парламенту всього, і ми зуміли переконати уряд, Міністерство фінансів і прем'єр-міністра нашої країни в тому, що ми повинні добитися фінансової незалежності антимонопольного комітету. Ми не повинні виділяти певні кошти, а повинні бути механізми, які працюють автоматично, які не залежать від волі будь-якого чиновника, як це є в світових практиках. От ми на сьогоднішній день працюємо, я думаю, що питання такі декількох там тижнів. Збір, який поступає від суб'єктів, які звертаються з скаргами до антимонопольного комітету, він зараховується в спеціальний фонд. Це десь порядка, ми аналізуємо, від 8 до 10 мільйонів гривень. І ми вже домовилися з Міністерством фінансів, і прем'єр нас підтримав з головою, що ці кошти будуть повністю автоматично направлені на технічну модернізацію антимонопольного комітету, тому що вони не можуть бути використані, на жаль, на якісь там премії, на зарплати, на якісь мотиваційні речі, але на технічне переоснащення вони будуть повністю направлені. Друге питання – це заробітна плата. На сьогоднішній день ми не можемо допустити, що такі самі органи по важливості, як антимонопольний комітет, працівники отримують зарплату вищу. Це моє недопрацювання, я вважаю, тому що раніше ніхто під таким кутом на це все не дивився. Але ми, я особисто, парламентський комітет, керівництво парламенту, я думаю, що керівництво уряду під таким тиском голови комітету, як це відбувається останній рік, я думаю, що будуть задіяні ці всі механізми, і ми переведемо фінансування антимонопольного комітету в автоматичний режим, який не буде залежати від там прийняття якоїсь строчки в бюджеті чи чогось іншого. Ми знаємо, що в світі є набагато практик таких, коли, наприклад, там чи з реєстраційного збору якийсь відсоток відраховується. Тобто треба придумати механізм, який буде автоматично давати можливість, і антимонопольний комітет тоді справді буде незалежним, тому що він буде не залежати від виділення коштів. І це дасть можливість реалізовувати і виконувати всі покладені на нього функції. Також
Слід зауважити, що попередні рекомендації 2008 року, в рекомендаціях ОЕСР 2013 року і в сьогоднішньому огляді дуже велика увага приділяється тому, що Україні потрібна загальнодержавна програма розвитку конкурентного права і конкурентної політики. І мені приємно зауважити, що в плані пріоритетних завдань до 2020 року уряду є створення такої національної програми розвитку конкуренції в Україні. І минулого року, здається, осінню, антимонопольний комітет, Міністерство економічної торгівлі і розвитку, Світовий банк створили таку робочу групу і почали вже роботу над створенням цієї національної програми, в якій будуть систематизовані всі наші покрокові дії, що треба зробити Верховній Раді, уряду, антимонопольному комітету, для того, щоб виконати і імплементувати всі рекомендації Організації економічного співтовариства і розвитку. Мені хотілося б тільки, щоб подякувати нашим гостям, які сьогодні завітали, подякувати всім тим учасникам, які зробили для нас такий якісний, позитивний документ, а всім учасникам сьогоднішнього форуму побажати вам гарячих, плідних дискусій, для того, щоб ви могли чітко усвідомити, які перед нами стоять виклики, які перед нами стоять завдання. Всім дуже дякую і бажаю успішної роботи на полях 6-го форуму. Спасибі, успіхів!